Справи про домашнє насилля – поширена практика криворізьких адвокатів. Наталія Радіонова пригадує провадження щодо батька багатодітної родини, який виховував доньку-підлітка силою. В хід йшла навіть табуретка. Він поніс одразу декілька покарань, перш за все після звернення і цій дівчинці, і іншим дітям в родині, які були свідками, і матері, яка також потерпала, була надана права допомога. Щодо матері, то їй було, окрім допомоги в отриманні правового обмежувального припису щодо кривдника, також надано правову допомогу з отримання аліментів і розлучення з даним кривдником. Діти з матір'ю були розміщені в безпечному місці, де з ними відповідно працювали психологи до завершення судових проваджень, саме за фактами нанесення тілесних ушкоджень. Однак, коли він не спинився і вважав, що обмежувальний припис не несе для нього якоїсь загрози, оскільки до цього він мав певні адміністративні стягнення за такі випадки насильства в родині, і він гадав, що це буде знов-таки якийсь штраф. Однак, коли він знов-таки прийшов до родини, яка повернулася з безпечного місця перебування, прийшов вночі, прийшов з сокирою, погрожував, вибив скло, приїхала відповідно і відреагувала і поліція, і старостат громади. Всі підтримали дану родину, і цей батько був притягнутий вже до кримінальної відповідальності за порушення даного припису за статтею 390 прим. 1 і отримав відповідне обмеження волі і наразі відбуває своє покарання. Правник каже, що тортури батька дівчина переживала так глибоко, що навіть написала курсову з теми позбавлення батьківських прав. У подальшому дитина мріє захищати права скривджених. Другий випадок у практиці Наталії Радіонової – це покарання відчима, який свою падчерку інваліда вважав нахлібницею та закривав на замок холодильник. У суді довели, що ставлення до дитини чоловіка, який ще й зловживав алкоголем, було нелюдським. Постійно доводив її матір до сліз тим, що треба їй позбавитися, здати цю дитину в інтернат, оскільки вона тягар, вона нікому не потрібна, і що надалі без неї буде легше, і навіщо вона взагалі. Коли мати, звичайно, не витримувала і захищала дитину або вставала в суперечку, вона також фізично отримала від нього, навіть до того, що зверталася до лікарні. Відповідно, коли вона стала з ним говорити про можливе розлучення і те, що йому варто з'їхати з їхнього житла, він взагалі заявив, що мої попередні дружини померлі, і я також допоможу тобі, і буду потім тобі приносити квіти і жити собі спокійно. Цю здам в інтернат, а тебе доведу. Після таких залякувань та чергового побиття жінка разом з дитиною-інвалідом втекла із власної оселі та наважилася таки звернутися до поліції, аби отримати статус потерпілих та допомогу правозахисників. Ситуація для дитини небезпечна і фізично, і психологічно, особливо звертаючи на те, що вона не може критично оцінювати небезпеку в оточенні. І, відповідно, було виготовлено заяву щодо отримання обмежувального припису. Після того, як ми вже були в суді за підтримки служби у справах дітей районної, дитина була з нами також в суді, і вже там, після того, як всі разом роз'яснили йому, що ця поведінка – це не лише адміністративні стягнення, це не лише якісь умовляння або така моральна призма, це саме те, що призведе в подальшому до кримінальної відповідальності. Адвокатка наголошує, важлива правильна фіксація правопорушень поліцейськими, внесення до протоколу даних про малолітніх свідків сімейного конфлікту. З усіма документами далі шлях до центру безоплатної правової допомоги. Він надає шанс виграти справу у суді, добитися справедливості і спокійного життя. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.